Нещодавно у місті Хуст пройшли загальні збори Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України, участь у яких взяв виконавчий директор Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування. Ювілей організації став одним з ключових пунктів зібрання, де розповіли про досягнення, успіхи та завдання Асоціації міст України. Асоціація міст України, як ви вже зазначили, була створена 25 років тому назад. Вона об'єднана на сьогоднішній день 615 органів місцевого самоврядування. Це десь 80% міського населення України. Але до нас входять на сьогоднішній день 30% з тих об'єднаних громад, які утворилися в Україні в рамках децентралізаційної реформи. Асоціація міст України лобіює інтереси територіальних громад в центральних та регіональних органах державної влади, регулярно інформує їх та громадськість про проблеми місцевого самоврядування та шляхи їх вирішення. Задача асоціації – це захист інтересів органів місцевого самоврядування. В нас діють центральна виконавча дирекція і 24 регіональних відділення. Одне з них в Закарпатті діє. Вони збирають проблематику, яка наявна на місцях, передають нам, і ми через аналітичну діяльність, через законопроектну роботу спілкуємося, фактично ми як буфер між органами місцевого самоврядування і центральною владою. Які механізми ми маємо? На сьогоднішній день ми представлені в уряді з правом дорадчого голосу. Нам треба доносити до депутатів Верховної Ради ті думки, на які вони мають звертати увагу. І от, якщо зараз йде мова про постанову, йде мова про якесь бюджетування чи щось інше, або просто переговорити, щоб вони лобіювали ті законопроекти, які відповідно прямо чи якось опосередковано стосуються до органів місцевого самоврядування. Асоціація міст України тепер чи не найбільше уваги приділяє децентралізаційним процесам. Консультації, роз'яснювальна робота, збори, де вже успішні громади діляться досвідом. Позитивні приклади – найкращий стимул для подальшого об'єднання громад. Роль в цьому процесі Асоціації міст України важко переоцінити. Асоціація міст України – це потужний орган, який допомагає органам місцевого самоврядування вирішити нагальні питання, які стосуються саме на місцях, це у великих містах, як в менших містах, так і в селищах. Ті питання, які ми обговорювали і по об'єднанню громад, і по децентралізації, і по іншим питанням, я думаю, що це корисно, і це дає підставу нашому керівнику Олександру Володимировичу з нашими пропозиціями йти і в Кабінет міністрів, іти в інші заклади міністерства різного напрямку, де піднімати ці питання. І якщо хтось із моїх молодих колег каже, ви зібралися, поговорили, розійшлися, що асоціація не має це, я би сказав, це далеко не так. Воно рухається не так, бо, можливо, швидко, якби ми це хотіли, але крок за кроком. І на сам кінець, з нагоди 25-ї річниці створення Асоціації міст України цими днями за вагомий внесок у роботу Асоціації міст та розвиток місцевого самоврядування подякою відзначили Ревтія Івана, директора Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України, та від прем'єр-міністра України подяку вручили Хустському міському голові Володимиру Кащуку.